До редакції телеканалу «ЕС-Плюс» зателефонували стурбовані мешканці Слов'янська. Мовляв, вже майже три тижні вирубується лісосмуга в районі мікрорайону Хімік. Ми вирушили на місце, щоб перевірити, хто займається вирубкою дерев. А що це взагалі за підприємство? Это Славянский лесхоз. Как выявилось, это выборкова санитарная рубка, что здійснюється співробітниками лісгоспу, куди ми і відправились далі. В управлінні нам повідомили, що загальна площа робіт складає понад 21 гектар. Режутся там дрова, деревья, которые неугодно, они сухие, захламленность, все убирается. Как бы вы там находились, уже вы все смотрели. Вот этот. Она будет у нас продолжаться максимально до 31 декабря текущего года. Окрім безпосередньо робіт з вирубки, лісництво займається і затриманням браконьєрів. Наразі незаконних лісорубів виловлюють стабільно. На той неділі ми впіймали правонарушителей, які нанесли ущерб порядка 7 тисяч. Зараз боремося з ними, щоб вони как бы, нам этот ущерб возмістили. Не нам, а государству непосредственно. Якщо зі Слов'янським лісгоспом все більш-менш зрозуміло, то у районній раді почали підіймати питання вирубки насаджень більш глобально. Зокрема, говорили про вирубання посадок. Таку діяльність у районі здійснює комунальне підприємство «Енергонезалежність», що має статус лісгоспу. Ми це говоримо по законі України, і ми його, незалежно від того, нам подобається, нам не подобається. Значить, є сьогодні жорстка постанова питання по поводу посадок, конкретно посадок за межами населеного пункту. Його може в свою собственность, тобто на постійне користування, приобрести тільки комунальне підприємство. Ні рада, ні облрада, ні райрада. Районні депутати заявляють, наразі посадки вирубають в селах Христищі та Маяках. На це керівник енергонезалежності наголосив, що його працівники здійснювали вирубку лише у селищі Билбасівка. Кожна посадка вимічена і получена на пробочний білет. Проходить сумасшедший контроль. Мої не робіть. Ваші не робіть? Не робіть. Тобто там... Работали тільки по посадці. Тому плачемо налоги. 97 кубов. В Христищі і Маяках ви не робите? Не робите. Василь Максим вирубав балку «Железный яр». 7 гектар леса вирубав 5 із 7. І ваші водителі вивезли, сказали, вивезли около 1000 кубов славногорського на ліман, вивезли леса. Намагався розібратись у ситуації представник обласного департаменту екології Донецької ОДА, який передав доручення голови регіону у штат кожної районної адміністрації вести спеціаліста-еколога. Что мы рубаем? Мы не знаем, что мы рубаем. Есть распоряжение губернатора. Первый пункт. Провести инвентаризацию полозахисных насаджений. После проведения инвентаризации передать земельные участки с державной власти у коммунальной. Тож чекаємо на виконання розпорядження губернатора та результатів інвентаризації.